Итак, дорогие друзі, вітаю вас на нашій трансляції. З вами Санчо Вульф, Ліга Міст, восьмий тур. Ну і сьогодні в нас один з найцікавіших вечорів, які взагалі можна було тільки спостерігати на Лізі Міст. Досить сильні колективи сьогодні зійдуться в боротьбі за три очка. І, от, в принципі, чесно кажучи, прогнозувати, хто з них переможе, я от сьогодні явно не беруся. Команди Хмельницький, Київ Рейдж Біверс. Перший матч, який ми будемо з вами разом розглядати, в 6-й годині він мав розпочатися, ну але через затримку одної з команд, от, в принципі, довелося і затримати стрім, саму гру, ну і взагалі все остальне. Наступним матчем, який ми будемо з вами разом дивитися, це буде Львів проти Київ Селекта. Розпочнеться він в 8-й годині. Дві карти, досить цікаві взагалі матчі. Вчора зі мною був на трансляції гравець команди Львову, відомий як Fucking Sweet. От він і вчора, в принципі, давав розклади, казав, що ну, перемога мусить бути однозначно. Я, в принципі, вболіваю сьогодні в першому матчі за Хмельницьк, в другому матчі за Львів. Пишіть коментарі в групі World Electronic Sports ВКонтакті. Туди я, до речі, заходжу зараз і буду їх контролити. Все, що там де появляться, я зразу буду дивитися і розказувати, показувати і взагалі відповідати на запитання, якщо такі навіть будуть. Ну, перше, що я хочу запропонувати вашій увазі, це, звичайно ж, саме цікаве на сайті World Electronic Sports, я думаю, все-таки ви бачили, але от появився досить крутий ролик, створений Фрозеном, Ліга Городов, напряження росте, ну, та, до речі, хочу вам його і представити вашій увазі, поки команди збираються, заходять на сервер, я думаю, це буде досить цікаво подивитися за цією віддашкою. Ну, приємного перегляду. Спортплюс вам дарит болельщикам незабываемые эмоции, зрелищные поединки и масса моментов, о которых хочется рассказать друзьям. Электронный спорт не исключение. В седьмом туре Лиги Городов участники постарались на славу. И, конечно же, всем нам есть что обсудить. Так как Лига имеет национальные масштабы, в ней принимают участие команды со всей страны, которые состязаются посредством интернет, выясняя, какой из городов является сильнейшим в нашей стране. Завершился седьмой тур лиги, который с самого первого матча подарил нам неожиданный результат. Харьковчане в борьбе переиграли Тернополь, который продолжает выступление обновленным составом. Зенит забирает очки у запорожских богомолов, а Донбасс у Евпатории. Другие матчи заслуживают отдельного внимания, о которых мы поговорим более подробно. Седьмой тур сразу подарил нам небольшую сенсацию в матче между запорожцами и Киев Селекта. Столичная команда подошла в статусе безоговорочного фаворита, а невнятная игра команды Игоря Пападюка, которая не блещет стабильностью в лиге, придавала уверенности фанатам Селекты. Но не в этот день. Запорожье как-то налегке смогли взять первые раунды, что придало им уверенности и зарядило на весь матч. Киевляне хоть и брали какие-то отдельные раунды, но этого не хватило, чтобы испортить экономику сопернику и навязать свою игру. Обе карты прошли по диктовку запорожцев, что не может не радовать. В итоге в важнейшем матче команда добывает очки, которые попросту раздавала в предыдущих играх. Быть может, ребята нашли свою игру и продолжат выступление в статусе фаворита. Интересный и красочный матч выдался в противостоянии между Львовом и Цветочным Киевом. Центральный матч тура обещал быть интересным. Обе команды занимают первые строчки таблицы, и победа одной из команд позволяла бы победителю единолично занять первую строчку, оторвавшись от преследователя. Боевой настрой почувствовался в первых секундах игры, когда в первом же раунде команды показали невероятное желание и волю к победе. Тем не менее, все опытные киевляне разбились о мощный щит львовян, которые подкрепили свою уверенность на двух последних турнирах Западной Украины, где заняли первые места. Первая карта безоговорочно прошла под диктовку команды из Львова, который качественной игрой обеспечил себе минимум одно очко. То, что Киев выберет нет, не сомневался никто. Еще с первого тура лиги другая киевская команда Киев Рейдж Биверс показала, что западная команда очень плохо играет эту карту. И несмотря на то, что они без проблем сломали планы Евпатории на ней, играть против солнечного коллектива они на ней не могут. Хотя львовяне начали ее тренировать, результата в этом матче мы не увидели. Вторая карта стала полной противоположностью первой, и у Львова не было шансов. Ничья в принципиальном матче оставляет шансы обеим командам на золотые медали, сохраняя интригу в Лиге Городов.
Также в седьмом туре встречались два претендента на поездку в Киев на суперфинал команды Хмельницкого и Одессы. Обе команды показывали хорошую игру и занимали высокие строчки в таблице. Одесса Маврик – это команда, которая играет одним составом уже очень давно, а Хмельницкий – это хороший Эймер Бенд, группа стрелков, в состав которых играет многократный чемпион мира, игрок команды Нави Иван Сухарев. Фавориту было назвать трудно, тем не менее ставили больше на Хмельницкий. Если проанализировать прогнозы, становится понятно, что это минимальное преимущество Хмельницкий получил за счет более яркого состава игроков. Несмотря на предматчевые расклады, расставить все на свои места должна была игра. Игра выдалась великолепная. В каждом раунде команды дрались до крови, борясь за каждый участок карты. Преимущество было то у одной команды, то у другой. Тем не менее, одесситы минимально оказались сильнее и в главной фазе игры смогли выиграть нужные раунды. Эта победа позволила Одессе обойти оппонента в таблице и подняться на третью строчку. Завершал игровой тур матч между Луганском и Днепропетровском. Днепряне имеют статус крепкой команды, которой очень не повезло в первых турах, и они трижды отдавали очки в овертайме. А луганская пятерка идет без поражений, практически все сильные соперники уже позади. В этот день сильнее был Днепр. Первую карту они выиграли достаточно уверенно. Нельзя сказать, что соперник не боролся, просто многие не получалось. Ни игра на дальней дистанции с АВП, ни быстропозиционная аркада. На второй карте мы видели равную игру, борьбу и желание победить было налицо, причем у обоих коллективов. Матч закончился победой Луганска, закономерная ничья. Похоже, обе команды продолжают быть верны своей карме. Одни проигрывают игры в дополнительное время, а другие расходятся с миром с каждым встречным. В результате Львов занимает первую строчку турнирной таблицы, на втором месте по-прежнему Киев «Город цветов». Одесса, принеся Хмельницкому первое поражение, выходит на третье место. Харьков неожиданно врывается в пятерку, а луганская мафия по-прежнему без поражений идет на шестой строчке. В верхней половине таблицы также идут Винница и Запорожье, которые поднялись за счет 3 очков в этом туре. В нижней части таблицы стоит отметить падение 2 киевских команд, а также очки Черкас. Если Тернополь начал показывать зубы и брать много раундов у соперника, то положение их по туре куда менее прозаичное. Парни уже несколько туров не могут взять у соперника больше 7 раундов. Ну и последнее место за тернопольскими волками. В будущих турах мы сможем увидеть еще больше интересных матчей, которые будут приковывать ваше внимание. Оставайтесь с нами и будьте в центре событий чемпионата страны. Ну, а я хочу добавити, залишайтеся з нами, заходьте кожен вечір на сайт World Electronic Sports, дивіться трансляції, досить багато тут цікавого. Ну, взагалі, можна знайти не тільки стріми, там, я не знаю, якісь такі от круті відео, промо до початку матчів, ну, але можна знайти інтерв'ю з гравцями, послухати їхню позицію, те, що вони говорять, і взагалі розізнати от, саме від них, що і як, які розклади і взагалі яка ситуація всередині колективу. Ну, чуєте ви зараз на стрімі постріли, це я вже знаходжуся на сервері, і що хочу сказати, що тут не вистачає поки що нам двох гравців команди Києва. До речі, Київ Rage Beavers сьогодні будуть виступати з заміною, дві заміни, точніше це не просто заміни, це вже оновлений состав. Ну, перший раз ми будемо зараз за ними дивитися, перша в них гра от в такому складі, новому на Лізі Міст. Ну і багато, я думаю, все-таки цікавого ми побачимо, а можливо і не побачимо, чесно кажучи, не знаю. От зараз ми будемо з вами дивитися і все-таки після того, після гри, команд Хмельницький Київ все-таки буде видно, наскільки зміцнила ця заміна команду, наскільки воно, або наскільки не зміцнила. Ну, в принципі, чесно кажучи, по першій грі завжди дуже важко давати якийсь об'єктивний прогноз для команди, тому що Хмельницьк дуже сильна команда і взагалі вона показує досить вдалий результат і зараз знаходиться в топ-4 кращих команд Ліги Міст. Ну, а Київ Rage Beavers, ну, чесно кажучи, не знаю, як їм вдасться, не вдасться показати якусь інтригу, показати щось цікаве. Ну, я, в принципі, думаю, що все-таки вдасться, тому що матч сьогодні дуже цікавий, багато цікавих матчів, тому за ними варто все-таки спостерігати. І є тут, я думаю, в кого вчитися, і багато чого нового можна побачити, не дивлячись на те, що от гра Counter-Strike 1.6 вже багато і багато років на кіберспортивній сцені. Ну, пропоную помаленько переходити на саму гру. Зараз я навіть відкрию вам іконечку своє. Все. В Counter-Strike я обновляю свій хелсбарен. Ну і чекаємо поки що 2 гравців команди Хмельницьку. До речі, про заміни. Ними стали Куба і
Сайнадер. Сайнадер. Зараз питаюся, як правильно читається цей нік, тому що щоб потім не було претензій. Тут написав я, до речі, в конференції до знавців англійської мови, я надіюся, що все-таки вони зараз мені підкажуть, як правильно читати його нік, і взагалі на яку букву ставити акцент. Сайнатер? А, сінатор, во! От в чому вся загвоздка. Ну, сенатор то сенатор. Ну що, залишилось нам все-таки дочекатися одного гравця, Смельницьку, і можна розпочинати наш матч. Ну а поки все-таки гравці не заходять, перейдемо назад на сайт World Electronic Sports і взагалі подивимося, що нам пише сама адміністрація порталу, організатори турніру, судді і що взагалі нас сьогодні чекає. Ну а чекає нас, так зупиняю, мій плеєр. Ну а чекає нас досить крута гра, що нам пишуть. Пишуть, що Едвард обічно стрімить матчі в лігі. Ну от, кому цікаво, взагалі вся ситуація в самій команді, можете дивитися стрім Едварда. Ну і тут багато теж цікаво пишуть. У команді з Києва два нових ігрока, про це, про що я вже говорив. Зробіть ставку на сайті Зона 51, це завжди доступно в кожному матчі. Що ми бачимо? Бачимо, що три людини поставили на те, що от Хмельницький виграє 2-0 по картах, і дві людини поставили на те, що буде нічия між командами Хмельницький Київ Річ Біверс. Тому, чесно кажучи, ну, саме головне мені саме більше подобається, це те, що ніхто не ставить на те, що виграє Київ Річ Біверс, так як я вболіваю за Хмельницький, але все-таки з сторони стрімера, ну, все-таки мені здається, що Київ Річ Біверс також така от непогана команда, яка може показати багато чого цікавого. До речі, тут мені теж щось зараз пишуть в скайп. Ну, ладно, з тим розберемося трошечки пізніше. Тому пропоную повертатися назад в наш кіберспортивний турнір, ну, на якому поки що до сих пір немає одного гравця. Пишуть мені, що є коментар від Дефа внизу новини. А, в коментарях. Тут, до речі, мій коментар, який не додався, не знаю чого, написало мені, що запрещений символ, либо слишком длинний текст. Ну, люблю я коментувати слишком длинними текстами, що тут поробиш. Коментар від капітана команди Київ Річ Біверс. При положительном результате в этой встрече мы все еще можем на что-то рассчитывать в Лиге городов, так что будем стараться. Но соперник очень сложный. Ну и Айлер тому відповідає, бажає удачі. Одесити обіграли Хмельницьк, ну і якщо, ну, пише Альберт, цитую, «Если вы не справитесь, на фіналі вам делать нечего». Ну, все-таки, я думаю, інтрига мусить бути, ясно, понятно. Інтрига мусить бути, тому що такі от грають команди, яких, ну, без інтриги ніяк. Ну, а тим часом чекаємо, чекаємо, коли все-таки зайде цей останній гравець, тому що півгодини вже затримка, і щоб ми тут не сиділи до
сходу сонця. Вертаюсь назад в нашу трансляцію. Ну і бачу, що нічого абсолютно тут не змінилося за час моєї відсутності. Так і далі чекаємо. Ну, до речі, пишуть ВКонтакті, мені багато запитань, чи буду я сьогодні коментувати Львів. Так, Львів я коментувати сьогодні буду. Дивимося далі. Що мені пишуть. Ну і, до речі, буде гість на наступну трансляцію на матч Львів проти команди Київ Селекта. Це капітан тернопільської команди Андрій Матео. Тому, я думаю, все-таки буде цікаво. Так як Матео досить добре знайомий з командою Львову, надіюся, що знайомий з кимось з гравців Київ Селекта, то все-таки він нам дасть якісь цікаві розклади, які можна буде, з яких, в принципі, можна буде робити якісь цікаві висновки. І так, дивимося далі. Так, що нам пишуть? А, пишуть, чи буде стрім. Буде стрім, стрім вже в ефірі. Тому, я думаю, що ви вже все-таки дивитесь цей стрім і відповідати ВКонтакті на це запитання не потрібно. Ну, і поки що, в принципі, з такого цікавого немає нічого. Ну, а в нас на сервері абсолютно незмінна ситуація, стабільно все. Так і не вистачає одного гравця. І це мене, ну, це мені, чесно кажучи, не подобається. Тому що дивитися матчі до години першої, як я так розумію, вони будуть саме стільки йти. При тому, що півгодини вже затримка. Команди, як я надіюся, будуть показувати цікаву гру. Тому, як мінімум, на кожен матч десь по годині часу прийдеться виділяти. І це вже, ну, дає можливість догадуватись про те, що гра буде довгенька. Тут бачу, зараз ще один гравець вийшов. Просто сервера, це треба, напевно, вже писати до Атома, щоб він підганяв команду, тому що чекати це завжди не зовсім весело і приємно. Ну, а поки тут Атом мені зараз буде відписувати. Є в нас інформація по картах. Як ви бачите, перша карта в нас буде The Inferno. Наступна карта буде The Train. Inferno – це вибір команди з Києва. Ну, а Train – це, відповідно, вибір хмельницької команди. Так, щось мені Атом зараз відписує. Ну, браузер я все-таки, напевно, для робочих цілей заберу з ефіру на другий екран, ну а вам буду показувати саму гру. Так. Ну, написав мені Атом АЦГ, ну, а, чесно кажучи, це не зовсім інформативний коментар, який може дати якусь інформацію. Ну, але, в принципі, з моєю фантазією можна інформацію зараз тільки витягнути з цього коментаря, що просто капець. Можна розпочати прямо зараз якісь тактики
наюзають десь на якомусь пабліку. Або таке от. Ну тут зараз, я надіюсь, це була шутка, яка пролунала в мене в скайпі. Що гра буде починатися 5 в 4, це така смішна шутка, якийсь Петросян явно її придумав. Давайте подивимося, чи є дев в скайпі, чи можна до нього додзвонитися. Запитаємося в нього, що там за така затримка непонятна, про склад взагалі, і... Ну, ні, дефа все-таки немає. Або... Або... Деф. Ні, є Діма деф. Можна попробувати подзвонити. Ну, пробуємо. Привіт, Діма, ти в прямій трансляції Ліги Міст. Ну, зараз у вас матч проти команди Хмельницька. Затримка, я так розумію, за вашою командою. Ну, поки у вас п'ятий гравець буде заходити на сервер, то так от коротенько нам розкажи, що нам чекати взагалі від ваших двох нових гравців і чи готувалися ви до цієї зустрічі. Трошки голосніше так кричить, тому що в скайпі тихо чути. Ясно, ну а вже от, наприклад, ви там розібралися взагалі з командою, будете переходити на Global Offensive, не будете переходити на Global Offensive, тому що тут... А взагалі, як ти думаєш, сьогоднішні дві заміни, вони зіграють в плюс для команди, чи ну, поки що без прогнозів? Три, що робити і так далі. Возможно, звісно, є такий варіант, що ми просто як-то будемо більш розковано грати, кожен буде робити те, що він хоче, і за счет цього буде краще виходити. Тим більше проти Хмельницького. В принципі, проти них, може бути, так і легше буде. Ну, не знаю, очень сложно сказать. Мне кажется, что это будет минус, но все может быть по-другому. Посмотрим. Ясно. Ну окей, бажаю тобі тоді удачі, так як дивлюся на експліті, майже тебе взагалі не чути. От зараз я максимум, що міг вижити своєї системи, та й вижив. Тому, в принципі, надіюся, що запрошу тебе, або ти, точніше, согласися бути на моїй трансляції, от ми там і вже поговоримо. Хорошо, спасибо. Ми... Давай, щасливо. Ну, що хочу сказати про те, що розказав нам Діма Дев. Чесно кажучи, не знаю, в чому прикол, от коли сидить людина в TeamSpeak'у і я разом з ним, все чути нормально. А от коли він сидить в скайпі, от такий от трабл в XSplit'і, чесно кажучи, не знаю, в чому загвоздка. Ну, і так як я все це чув, то можу зараз от вам коротенько переказати. Все, що сказав мені Діма Дев. На рахунок двох гравців. До речі, бачу, є 5 на 5 вже зараз на сервері, і, напевно, гра буде скоро починатися. На рахунок двох гравців він вважає, що в сьогоднішньому матчі це буде однозначно мінус, тому що, ну, та, немає ще зіграності поки що. Ну, і на рахунок тренувань не готувалася команда абсолютно до цього матча. Одного гравця вони взяли зразу, як тільки вирішили міняти щось в своїй команді. Ну, а другого гравця дуже довго шукали, буквально вчора його знайшли. І от така от ситуація, чесно кажучи.
важко буде сьогодні команді Cambridge Bears, ну але це дуже такий от важливий і, можливо, навіть принциповий матч для них. Хмельницьк вже одну поразку на Лізі Міст отримав від команди з Одеси, Одеса Маврік. Ну і цього разу, я так розумію, не буде грати Едвард за Хмельницьк, ну і шанси для Києва зараз набагато вищі виграти, тому що явно мінус один скіловий гравець. Це вже плюс для команди з Києва. Ну, а в нас розпочинається матч після рестарту. Зараз ми будемо з вами дивитися за Кнайфраундом. І зразу після нього побачимо, хто буде атакувати, хто буде захищатися взагалі в цьому матчі. Так, дивимося. За захист на ножах розпочинає команда Хмельницька. В атаці розпочинає Cambridge Bears. Ну, але це тільки Кнайфраунд, після якого все, можливо, поміняється. Тому що, дивлюся зараз, а може і не поміняється, тому що Хмельницьк от просто без шансів зараз розрубує гравців Cambridge Bears. Ну і чи будуть вони експериментувати? Ні, не будуть експериментувати. Зразу після три рестарта починають хмельничани за захист. Київ буде атакувати. Ну і бажаємо обом командам удачі, хорошого скіла, вдало розіграних тактик. Ну, але все одно, як би там не було, вболіваю я за Хмельницьк. Ну і, чесно кажучи, за Київ я теж вболіваю. Сьогодні взагалі такий день, коли от хоч розірвися просто. За обидві команди я вболіваю і поки що не знаю, чесно кажучи. Варто підтримувати взагалі сьогодні команди в цьому матчі чи не варто. Тому що обидві команди досить круті. Гравців обох команд не всіх, звичайно, але знаю і от така от ситуація. Ну, буду вболювати сьогодні за хороший Counter-Strike буквально в цьому матчі. Ну, на наступний матч 100% вболіваю за Львів, тому що Львів – це круто. Ну, і всі гравці з цієї команди я знаю. Поки в нас пістолетка зараз відбувається, ну, коцаються гравці по одному мінусі. Один в одного зробили, що відбувається посеред гри, посеред карти, прошу вибачення. Ну, от атака пробувала розводити Б, покоцали там гравця захисту, вбили одного, перетягнулася на мідл, в мідлі зловили сенатора, вбивають сенатора, ну, ти подивіться, вбивають Аксіона, ставиться бомба на пленті А, ну, тягали, захист зараз по всій карті, ну, і все-таки бачимо, що непогано все вийшло, подивіться, Дев заходить в спину, ну, зажимає по Денджеру, хорош, вбиває Денджеру, але перед тим Созік вбиває Вадіуса, Денсер вбиває Краша, Созік. Ну, Созік вбиває Дефа, дивіться, Куба мінус Ідзо, ну і один в один, Куба 3 хп. Куба ставить мінус Созіку, 3 хп було в Кубі, просто прекрасно закінчується зараз і взагалі неочікувано цей матч. Точніше, цей раунд пістолетний, ну от слів в мене більше немає. 1-0, Cambridge Bears взяли пістолетку, от зараз, напевно, рахунок зміниться до 3-0, після чого вже можна буде чекати якоїсь інтриги. Дивимося, що робить зараз атака. Бачимо, четверо гравців, щось вони трошечки затормозили в ямі. Не буде фаста. Ну, і, в принципі, респа там була не зовсім тої такою чудовою для Рашу. Ну, але ну, команда Хмельницька купила 3 дігла. Буде грати 3 дігла, 2 юспа. Ну, в принципі, Ліга Міст, не знаю, чесно кажучи, пороблено чи не пороблено, але от в 80% випадків все-таки раунди з діглами беруться. І навіть вчора ми були свідками того, як взявся раунд з трьома діглами і двома юспами. Подивіться, краще юспа зараз ставить в мінус Денсеру. Накоцали дефа і 11 хп вкраше. От вам і дігли, до речі. Ну, але все ще не все втрачено. Вадіос мінус Ідзо заходять в плент Б, ставиться бомба. Дивимося, хто тут зараз саме ближче з захисту до пленту. Созік. Побачив він за плюсом противника, відходить дуже грамотно, до речі, він це зробив. Бачите ви зараз, для чого він відійшов, тому що залетіла зразу до нього хаєшка, ну і, в принципі, для нього вона була абсолютно недієспособна. Дев мінусує Созіка на банані, ну і чекають зараз Цертіса і Аксіона. Ну, Аксіон, можливо, і буде сейвити, тому що в нього дігл, і це варто все-таки засейвити. Ну, а Цертіс з юспом на мінус він грав. Вискочив на сенатора, сенатор його вбиває, ну і Аксіон мінус сенатор ставить йому хедшот з дігла. До речі, сотий Аксіон, піднімає ще Галіл. Ну от і все, в принципі, прекрасно. Другий раунд для команди Cambridge Bears. Один девайс засейвила команда Хмельницька, точніше не засейвила, а підняла і засейвила. Тому будемо зараз дивитися, як будуть гравці. Подивіться, просто на хелсбарах в Созіка, яка пушка. Ну, Созік. Давайте ми за ними і будемо дивитися. Називається, не попав по тій кнопці, що треба було. Стрільнув, не попав.
Стрельнул, попал. Попал, подав, 82 хп в нього. Ну, це таки там дивиться за Созіком, наскільки він вдало реалізує свою невдало куплену пушку. Ну, манцювався на мідлі, покоцав і все-таки відійшов. Контролить другу длину своїм тімейтом, переходить на зів. Ладно, не будемо зациклюватися на Созіку. Тут Куба зараз контролив свого противника в люльці, вбиває він Аксіона, Денсер буває краще, Вадіус мінус Денсер. Розмінялися гравці, ну і подивіться, зараз не дивлячись на те, що все-таки взяли бай на всі гроші Хмельницького, то вони програють цей бай, Созіка мінусують з його мегаснайперською винтовкою. Ну і остається один Цертріс з Фамасом. Цертіс, прошу вибачення, з Фамасом на респі, ну і зараз його головна задача це засейвити свою пушку і постаратися зробити мінус. Ну але в принципі більше йому треба сейвити, ніж робити мінус. Тому що виб'є він зараз, дивайся, чи не виб'є, а гроші в атаки будуть все рівно. Ну подивіться, зажимає, але все рівно не попадає, Сенатор присідає, вбиває він Цертріса. Ну от вам і третій раунд для команди Kyiv Rage Beavers. От така от ситуація, а ми тут думали з вами, що буде все так просто для Хмельницького і буде все так весело. Ну, не так все весело для Хмельницького, ставили всі на нього, ну а тут, нате вам. Дивимося, що відбувається зараз. Зверху карти, два гравця, досить стандартно, до речі, хочу замітити, грають Kyiv Rage Beavers. Тому що завжди терористи на Інферно займають двоє, точніше троє, займають другі коври, ну, другий мідл, коври. Ну, один гравець грає з ями, а другий контролить банан. Ну, а тут абсолютно не така ситуація. Дивіться, зараз прийшли в плент А, деф мінусує свого опонента, ставиться бомба. Ситуація 4 в 3. В меншості Хмельницьк, та й по хелсах, там, ну, по хелсах там просто взагалі біда. Мінусують зараз Созіка, ну і остався в руках Аксіона Дігл, ну і Ідзо з Юспом, дефюзом, до речі. Дивимося за Ідзо, що він нам зможе цікаво показати. Ну, я все-таки думаю, він піде на зелені, підніме Дігл, який там впав. Ні, пробує робити ніндзя дефюз, подивіться, ну зачепився за ящик. Контролив, звичайно, Куба, ну але там от якби, наприклад, не контролив Куба і не зачепився за ящик гравець, ну могло би все закінчитись набагато цікавіше, просто набагато, і навіть можливо б цей ніндзя дефюз і спрацював би. Ну а зараз ми бачимо в атаки досить хороша розпад для того, щоб рашити банан, давайте ми подивимося, чи будуть вони нею користуватися. Ні, все-таки бачу, що не будуть вони нею користуватися. І... Ну, розвод, простий розвод, три гравця розкидають Б з банана і будуть відходити 100%. Ну а бомба тим часом. Та наша бомба, бомба на другому мідлі, є ап в люльку, Ідзо мінусує Сенатора, контролить зараз Куба коврі, ну і буде пробувати виходити під флешку, на мідл Ідзо мінус деф. От зараз Хмельницьк починає брати все в свої руки, подивіться, зараз же в більшості вони грають, 5 в 3 ситуація, Київ, залишилося всього-навсього 3 гравця, ну але бомба поки що на руках і це вже плюс для команди. Під флешку вривається Вадіус, мінусує Созік. От Созік зажав майже вбив Вадіуса, 32 хп в нього залишилось. Ну правда це не так вже й мало, але все рівно. Два вдалих постріли і от буде мінус для атаки. Ну але поки що ми бачимо ситуацію 4 в 3, плент так і далі на руках. Ну і дивимося за тим, як буде далі розвиватися раунд. Поки що бачимо Краш. Ну Краш от зараз це буде ключовий гравець, напевно що. Якщо його денсер не збриє. Тому що Краш буде давати інфу, є хтось на Б чи немає, чи притягатись взагалі атаці на плент Б. Ну, спалив він снайпера, і вже на банан явно не піде, тому будуть все-таки старатися заходити на плента. Ну, а тим часом Цартрі збиває Вадіуса, 2 в 4, ситуація, бомба вже не на руках. Лежить бомба на сім'ї, Аксіон вбиває Краша, подивіться, як він зараз прекрасно просто заліпив через стіну хедшот. Ну, і дивимося за останнім гравцем. Атаки ставить він хедшот Цертрісу, мінусує його. Ну то 1 в 3, бомба вже в нього на руках. 2 секунди часу. Ху, його ще Аксіон мінусує. От не зовсім вдале закінчення для Kyiv Rage Beavers. Перший раунд для команди Хмельницького. Вітаю їх з 70-м раундом. І все-таки, напевно, вони зараз будуть показувати скіл і набирати раунди. Ну, як мінімум, я думаю, до третього раунду вони візьмуть без проблем. До рахунку 4-3, ну а далі буде все-таки, я думаю, боротьба. Зараз береться бай командою Kyiv Rage Beavers, ну але бай на всі гроші. І це не завжди
позитивно закінчиться для команди. Дивимося, що відбувається. Відбувається у нас зараз наступна картина. Троє гравців займають другий мідл. І, от як я і говорив, один грає від ями. Сінатор. Ну, а давайте подивимося, що робить тим часом другий гравець. Дев теж вийшов з ями, грає від ями. Закинули каєшки на банан. Попали, точніше, майже попали під денсера. Вибили з нього 30 хп. Ну, ого, денсер робить мінус, буває сінатора. Созік піджимає мідл, буває дефа. Дивіться, Созік зразу відійшов, підкинув під себе дим. Ну, і ти в дим буде контролити. Вихід мідл. Давайте подивимося, хто тут буде виходити. Краш просто з підсади вискакує, зразу збиває його Цертріс. Цертріс мінус 2, прекрасно, буває ще Кубо, Вадіос мінус Цертріс. Ну і, ні, все-таки Аксіон буває Вадіоса. І це другий раунд для команди Хмельницьку. 4-2 рахунок. Ну, поки що збирається у нас інтрига. Знов беруть бай команда Київ Рейдж Біверс. І це все-таки, якщо вони зараз програють, буде після цього баю, я думаю, еко-раунд. Тому що мусить бути еко-раунд. Там з грошима зараз взагалі, як у нас в держбюджеті. Ну, подивіться, Вадіус, до речі, ставить хедшот, буває Созіка, пригає на схилетиве, Аксіон, мінус 2 робить, буває Вадіуса і Краша, Сенатор буває Аксіону, Денсер просто з зільні зорки вбиває Сенатор, який заходить через мідл, Ідзу мінусує дефа, ну і Куба один остається, великий в пісках, він відкидає флешку на 7, тут перестрілка зараз снайпером, ну, вбиваєш снайпера, чи не вбиваєш, тут два гравця, подивіться, мінусує Ідзу, ну і зараз залишилося вбити, тільки Денсера, і він це робить, вбиває Денсера, п'ятий раунд для команди Київ Рейдж Біверс, подивіться, просто. Як зараз відбувається цей матч? Це просто сумасшедші якісь фраги. Ну от Дев, до речі, говорив, що буде гра гратися від скіла. Від скіла вони її зараз і грають. Нагадаю, що пістолетку взяла команда Київ Рейдж Біверс просто сумасшедшим образом. Гравець, якого було 3 хп, вліпив Созіку хедшот з глока. І на цьому, в принципі, і закінчилася пістолетка в ситуації 1 в 1. При тому, що Созіка було біля 40 хп, був юсп і були дефюзи, по-моєму, якщо я не помиляю. Ну, в принципі, для Созіка там була просто плюсова ситуація, тому це було щось мега круте і просто неочікуване для Київ Рейдж Біверс взяти цей пістолетний раунд. Ну, а поки, що ми бачимо? 5-2. 5-2 рахунок. П'ятеро гравців команди Київ Рейдж Біверс пробують. Ну, я думаю, все-таки зараз будуть рашити мідл. Ідзу тут, до речі, контролить зелені. Дивимося за Ідзу, так як вихід ближче всього до нього. Ой, тут вже мінусують Ідзу, Краш збиває Ідзу, Цертрі збиває Краша, розмінялися гравці. Ну і все, вхід на плент Б. Дивимося за тим, що тут відбувається. Созік дуже близько, до речі, зараз. Денсер зажимає мінус 2, Денсер мінус 3. Прекрасно, Созік спину ставить хедшот сенатору. Ну, ти береться третій раунд для команди Хмельницького. Подивіться, ну, просто кожного раунду то одна команда, то інша, але все-таки беруть і таким досить цікавим образом беруть свої раунди. І це, чесно кажучи, досить і досить цікаво. 5-3. Київ Рейдж Біверс зараз просто майже повним складом біжать по другій лінії і пауза. Ну, ні, все-таки не встигну, я переключився на камеру, завдяки якій можна літати. Як мінімум, 4 гравця зараз в команди Київ Рейдж Біверс зайняли другу длину. Тут, до речі, в команди слів. І, чесно кажучи, от мені досить цікаво, на рахунок 5-го гравця, буде він старатися відтягнути на себе всю увагу з мідла і банану, чи все-таки він дожине зараз своїх тімейтів на другій длині. І от будуть робити вихід. Я думаю, все-таки будуть робити зараз ап в люльку. Навіть, можливо, двох гравців апнуть. І тоді, якщо є в когось флешка, будуть під флешку старатися вилітати в мідл, робити якийсь мінус, піднімати девайс, ну а вже потім від того девайса відігрувати свій раунд взагалі. Ну а для команди Хмельницьк зараз саме головне не попастися на ту флешку, про яку я говорив буквально 2 секунди тому. І не віддати девайс команді Київ Рейдж Біверс, тому що от ви тільки що не бачили, що от команда Київ Рейдж Біверс дає їм калаш в руки і все. А ще й тим ще на сліві, коли такі раунди просто нереально взяти. Ну, взагалі, для команди Київ Рейдж Біверс, так замітив, до речі, раунд, який нереально взяти, для них це не проблема. Абсолютно. Не люблю я паузи в таких цікавих матчах, взагалі не люблю. Ну, а поки в нас стоїть пауза, до речі, давайте пройдемося зараз по складу команд, по їх пінгах.
Ну, команда Kiver H Beavers, Куба, Вадіо, Сенатор, Деф і Краш. Пінг гравців 9-7-10-9-9. Ну, все-таки бачимо, близько до сервера в Києві живуть гравці. Ну, а команда Хмельницьку, Денсер, Аксіон, Цертрі, Созік і Ідзо. Не грає, до речі, сьогодні за Хмельницьк Едвард. Пінг у них 5-16-13-16-16. Ну, в принципі, пінг такий от непоганий. Денсер, напевно, з Києва, тому що пінг у нього абсолютно прекрасний. Ну, а тим не менше, дивимося, що зараз просто відбувається. Поки нас знялася пауза, я представляв гравців. Вже мінуснули трьох гравців атак, які бігають з глоками по карті. Просто як несамовиті. Четвертого, до речі, мінуснули. От знайшли ще депа, бувають ще й депа. Ну, от вам і четвертий раунд для команди Kiev Rage Beavers. Буде зараз бай в обох команд, ну і тому цей раунд все-таки набагато цікавіший буде, ніж попередній. Дивимося, що в команди атаки. Респа не зовсім то чудова для фаст-раунду. Ну, але... Ну, в принципі, Kiev Rage Beavers і не роблять таких, щоб аж сильно фаст-раундів. Тому, я думаю, їх це не засмутило. Це їхня респа. Закидається, до речі, хаєшки. Дві хаєшки зараз під деф, а деф, я так розумію, в ямі. Так, да, в ямі був деф, закинули під нього просто дві хаєшки, 14 хп в нього було. Ну і Созік його просто порішав. Вбиває він деф, а от вам ап. Бомба підсаджує не бомбу. Ну прошивають сім'ї, подивіться, що зараз роблять. Прошивають, і не знаю, почув на звук чи не почув, що там все-таки попадав гравець. Ну, під флешку Краш буде вибігати, давайте все-таки отак зробимо. Під флешку просто вривається зараз Аксіон, його, до речі, флешка не зафлешила, тому що він її пробіг, і все-таки він помирає. Краш мінусує двох, буває Аксіона, буває Денсера. Ідзо мінус Краш. 2 в 3 ситуації, бомба ставиться, давайте подивимося, де зараз саме ближче знаходяться гравці. Ну, майже в одинакових позиціях, Ідзо мінусує Вадіса, 2 в 2. Тут Созік, до речі, заходив через мідл, заскочив він в пристройку, точніше в люльку, і зараз вже на коврах спалився тут, до речі, Созік, ну і вже є по ньому інформація. Ну, але є ще такий гравець, як Ідзо, який відтяг на себе багато уваги. Ні, все-таки вже більше він відтягувати і не буде, Куба його мінусує. Ну, і один Созік, дивимося за ним, зараз він вже на 7. Ну, спалили його все рівно в пленті. Созік мінус Сенатор, 1 в 1, Куба 100 хп-овий, Созік 17 хп. Ні, Куба все-таки бере цей раунд, не показав нам Созік чогось подібного до пістолетки, яку він, до речі, на жаль, не взяв. Ну, і шостий раунд для команди Kiev Rage Beavers. Така от ситуація. Ну, до речі, хочу сказати, що Inferno — це вибір команди Kiev Rage Beavers, тому все-таки, напевно, і такий результат. Ну, але проти такої команди, як Хмельницьк, з двома замінами, це досить непоганий результат. Закидаються дві хаєшки від атаки зараз в мідл, пробували вони зловити там піджим, але піджиму ніякого немає, закинули флешку, зафлешили Краша, і взагалі всіх, хто дивився в сторону мідла, Созік вибігає під дим, ну і тут пробував зловити якесь тіло, пробігає ще мімо. Ну, але все-таки не зловив. Дивимося, що відбувається. Зараз, до речі, краще тут на мідлі, добре прострілюють. Деф робить мінус 2. Все-таки будуть заходити на Б, я думаю, будуть розводити, як завжди, і вертатися назад на мідл, але все-таки ні, зробили два мінуси, зайшли просто без проблем і втрат в плент. Ну, в принципі, проблемка одна є, в краще 7 хп. Ну, але все-таки зараз вся атака в пленті, і деф на хорошій досить позиції. Тому дивимося. Ну, давайте будемо дивитися за дефом, тому що в його сторону біжать зараз три гравці, і все-таки 100% будуть вони забігати в рукав, як мінімум один, але все-таки будуть. Тому цікаво, чи реалізує свою позицію. Ну, от просто зліз зараз. А тут ніхто і не піджимає, будуть чекати на вибиття. Все видять команда Хмельницьку. От, подивіться зараз, що в нас відбувається. Просто в три ствола приймали своєї респи вихід терористів на них. А терористи, я не знаю, вони як просто відкриту книжку прочитали зараз команду Хмельницького. Просто вийшли всі повним складом через банан. Зірвалася бомба, береться сьомий раунд для команди Kiev Rage Beavers. Ну, така от... Досить, я навіть не знаю, як це взагалі охарактеризувати. У мене просто нема слів. І, до речі, подивіться, зараз я так розумію. Скористувалися з своєю хорошою респою на Б. Гравці розкидають плент, ну і деф вривається, подивіться, вривається зараз троє гравців в Б, роблять розвод, майже Ідзо вбиває в спину дефа, деф мінусує Ідзо, денсер мінусує дефа, ну і тут вже починаються проблеми для атаки, тому що, ні, тут є ще Вадіус, Вадіус підключився, зробив мінус Созік, ну і дивимося, що у нас зараз далі. Ну, поки що захист купляється на цей розвод, і йде в плент Б, денсер мінусує Кубу і розуміє, що їх просто розвели.
Ну, починають лечити хаєшки, зараз питається флешка, хаєшка. 3 в 3 ситуація, але подивіться, по хелсах 3 в 2 вже ситуація в ладі, ставить хедшот Аксіону, ну от і все. Приймається правильне рішення, я все-таки думаю, командою захисту вертаються не назад на Б і будуть сейвити свої девайси. 19 хп в Денсера, 49 хп в Сертріса, ну і в принципі Калаш і Кольт сейвити все-таки потрібно, тому що зараз така ситуація, що ну, з баблом Хмельницьку явно не все в порядку, абсолютно. Восьмий раунд для команди Kyiv Rage Beavers. Чесно кажучи, на зоні 51, там де проходить голосування і взагалі йдуть ставки на те, хто переможе в сьогоднішньому матчі, ні одна жива душа не проголосувала за те, що буде перемога Kyiv Rage Beavers. Ну, поки що я бачу, що це як мінімум одна карта, перша карта, точніше, для них йде просто от без особливих якихось проблем, в атаці вони її просто прекрасно відіграють. Ну, є ще, в принципі, захист, друга сторона медалі. Тому подивимося, як вони будуть грати в захисті, ну а далі будемо, напевно, робити якісь висновки після першої гри і будемо дивитися наступну. Ну а тут дивіться, Сосик зараз піджимає люльку, мінусує Вадюса, ну отже занадто агресивно починає грати, подивіться, що робить Сосик, мінусує ще краще, ну давай третій мінус поставиш, ні? Тут Сосик і Дігал, це просто щось, піджимає Сосик девайс і буде зараз заходити в спину. Один він остався, один в три. Ну, але є в нього девайс, саме головне. Ну, і зараз буде зустріч. Ні, все-таки. Куба перестрілює Сосіка. Дев'ятий раунд для команди Kyiv Rage Beavers. 9-4 рахунок до закінчення першої половини. У нас закінчилося, залишилося два раунди. І після цього ми будемо дивитися за тим, як Хмельницьк буде атакувати, ну, а Kyiv Rage Beavers, відповідно, захищатися. Що ми бачимо по початку тактики? Бачимо, що 4 гравця. 5 гравців спочатку били на другу длину, потім почали дропати бомби, двоє вернулися, бомба через яму зараз. Ну, пробують робити розвод, тільки вже другу точку розводять, ну а виходити будуть на Б. Розводять А, виходити будуть на Б. Краш, дивіться, розкакує зараз і просто ставить Созіку, якого вже поставили на зелені, забрали його з Б. Ну і тут Аксіон, Денсер, дивіться, Аксіон зразу почав так мансуватися, не знаю, з якої сторони йому приймати зараз опонентів, це вже видно, що немає якогось тімплею в команді, тому що там ж контролилася одна сторона і, в принципі, могли давати інформацію Аксіону. Ну, але, без проблем, зараз бачимо, просто заходить атака в плент, мінусує Денсер, ну ти де, вертається з флешкою в руках на банан, абсолютно він не чекав, так близько вже побачити Аксіона, Аксіон його мінусує, 3 в 2 ситуація, 3 в 2, Кейв зараз в більшості. І знов Хмельницьк сейвить. Віддають вони 10-й раунд команді Kyiv Rage Beavers. Тут я вже навіть не побоявся цього добав. 10-й раунд. Дивимося, виб'ють чи не виб'ють. Девайс. Ну. Хо, Аксіон! Подивіться, який цікавий простріл. От, на початку матчу я все-таки казав, що буде тут на що подивитися і багато чого цікавого побачимо ми. Ну от вам один з цих прикладів цікавого побачити. Просто Аксіон зажав і прострілив, типа. З другої длини на банан. От так от буває. 10-4 рахунок, останній раунд першої половини, після якого команди поміняються місцями, поміняються ролями і, відповідно, будуть показувати вже щось новеньке. Деф мінусує Денсера, отак от розпочинається останній раунд в першій половині першої карти. Куба мінусує Ізо, Ізо мінусує перед тим Вадіоса, Созік буває Сенатора, Краш буває Созіка, пішли розміни, 3 в 2 ситуація. Ну, просто поки я доказав фразу 3 в 2 ситуація, Деф мінусує двох. І береться останній раунд команди Kyiv Rage Beavers, 11-4. Міняється команда місцями, ну тепер... От Краш просто... Це все-таки ще не пішли рестарти. Я думав, що от Краш взяв і на пістолетці купив собі двері. Євро-двері. Ну чекаємо рестартів від Атома, тому що трошки матч затягується і треба доганяти час. Ну, що можу сказати по рахунках? Явно не очікував я, що закінчиться перша половина з рахунком 11-4 в сторону будь-якої команди, тому що думав, що буде якась боротьба. Ну, а поки що бачимо, що в першій половині ніякої боротьби абсолютно не було. Хмельницьк просто віддавав раунди, сейвлячи свої девайси майже кожного раунду. Тому так от закінчилася все-таки, я думаю, ця
половина. Ну, а зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що Хмельницьк, просто всі п'ятеро гравців йдуть на плент Б, і тут їх будуть приймати два гравця захисту. Куба буде відкидати флешку. Ну і Сенатор вже на хелпі. Цертріс мінусує Краша. Ідзу мінусує Вадіуса. От Вадіус там був таким теж ключовим гравцем на Б. Сенатор вбиває Ідзу хедшотом, зриває Аксіона. Ну, але зайнявся плент Б, поставилася бомба. Сенатор зараз дуже близько. Ну, от мінусує ще одного. Майже-майже вбиває він Цертріса. Дерф мінус Созік. Сенатор 41 хп. Ну, Денсер же в пленті вбиває Кубу. Ну, от все, остався один Сенатор. Ні, Цертріс робить мінус 2, вбиває він, деф вбиває Сенатора, от вам і взята пістолетка для команди Хмельницьку. Зараз, напевно, все-таки будуть сливати два раунди Ківерич Біверс, в принципі, є в них тут ще досить багато раундів в запасі для того, щоб сливати два раунди, ну а потім вже відштовхуватися від фулбая, від нормальної економіки і брати свої раунди. Ну, але можливо все-таки нас чекає та боротьба, на яку ми так довго очікуємо, просто майже весь матч, який вже проходить буквально, я не знаю, хвилин 30. Тому бачимо, що зараз відбувається. Двоє гравців займають мідл, Созік з Денсером грали на банані, Денсер відійшов, стався тільки Созік, дивимося за ним, тому що тут у нього зараз буде така задача. Обманула, підвела, як в одні українські пісні. Є в нього тут тімейт на хелпі, розкидається плент белт зараз, і давайте подивимося. Заходять в плент, Вадіс мінусує Созік, і дивіться, все-таки виходить стрягнути зараз гравців на себе, але тут бомба. Що тут робить бомба? Аксіон мінусує дефа, Денсер мінусує Кубо. Ну, чесно кажучи, не можу поняти, що тут робить бомба на пленті Б, це ж нонсенс. Ну, але тим не менш, просто розгромили плент. Зараз залишилося тільки дочекатися, коли помре останній гравець. Точніше, коли він появиться в прицелі атаки і все-таки помре. Шостий раунд для команди Хмельницьку. Київ Редж Піверс, я думаю, все-таки будуть слівати ще один раунд. Ну і правильно роблять, подивіться, навіть діглів ніхто не купляє, дати пролетимося біля більшості, ну і якщо тут буде якийсь бай, то ми це почуємо першими. Немає тут абсолютно ніякого баю, ні флешки, ні Ні, щось. А ні, це були дропи. Немає флешок ніяких. Ну і дивимося, що нам покаже Київ Рейдж Біверс. Просто піджимають зараз четверо по мідлі, один по банані. Ну ти банан щось дуже довго, чесно кажучи. А, банана вже сняли, тут вертається зараз. Грається атаки. Ну і тут така от. Просто. Братська могила. Сьомий раунд для команди Хмельницький. От він раунд, який зараз досить багато чого може порішати і взагалі показати нам в цій грі. Перший оружейний раунд між командами в другій половині. Тому хтось загубився на респі. Ну, бачимо, які позиції займає атака. Закидає, до речі, зараз захист хаєшки під яму. Забирають в Цертріса 44 хп. Ну і Созік зараз підкрадається просто під плент Б. Давайте подивимося, хто його буде тут приймати. Вадіус відходить за безсмертний. Є тут у нього тіммейт, який дуже відкрито, до речі. Дуже відкрито. І дивіться, за відкритість його прийому просто відіграє для нього величезним плюсом, тому що Созік по ньому ні разу не попав. Я взагалі не здивуюся, якщо там Созік просто підскочив в своєму кріслі, коли побачив свого опонента так близько. Ну і відкидається зараз флешка Маркелова. Краш мінусує Ідзу, просто Краш під свою флешку, ще прострілив Цертріса. І от вам 12-й раунд для Києва Рейдж Біверс, досить круто вони відіграли свій автоматний раунд. Ну і зараз йде такий от агресивний піджим банана, закидаються флешки, і до речі під ці флешки і хає, які летіли по банані, зайшов снайпер за плюс. Зайняв позицію за плюсом, ну але все-таки вирішив відійти, так як відійшли його тімейти і трошечки контролить вже якось обережніше. Созік мінусує гравця, вбиває Інвадіуса, Куба підсаджується зараз в ящики, ну така в нього позиція теж, чесно кажучи, зразу його не побачиш. Ну а тут Денсер, подивіться, неугомонно просто накаляють Б. Ну і тут важко буде поняти, розвод це чи не розвод. Девс, до речі, зажимав от в стіну, майже-майже він вбив Ідзу, 10 хп в Ідзу залишилось. Ну і бомба вже установлена, Ідзу за ВП в пленті.
контролить. О, Куба була Ідзо, я так розумію, Ідзо в диму. Трохи FPS підшалює, тому що, ну, мав би він все-таки стріляти раніше, але чомусь не стрільнув. Созік мінусує Кубо, Сенатор буває Созіка, 2 в 3 ситуація. Ну і атака поки що в більшості, Церквіс мінусує Дефа, Сенатор мінус Церквіс, ну і Аксіон здігла просто таким от сумасшедшим хедшотом, ставить крапку. Береться 8 раунд для команди Хмельницьк. І загальний рахунок на першій карті у нас поки що 12-8, лідерує Київ Рейдж Біверс. Ну, а Хмельницьк поки що відстає від своїх опонентів на 4 раунди. Ну, дивимося, що у нас відбувається далі. Бачимо, що в Київ Рейдж Біверс є бай. Ну і, в принципі, є бай у Хмельницьку. І що саме головне, є АВП в Ідзо. Давайте ми за Ідзо і будемо дивитися. Грає Ідзо від мідла. Ну, зараз займає банан. Ну, я все-таки думаю, перетягнувся на мідл. Да, перетягується він на мідл. Контролить 7. Точніше, перетягується назад на банан. Ну, да, от за контролем, до речі, 7, але, ну, чуть-чуть раніше поставили хедшот Созіку, це був деф. Ну, і зразу розміняли дефа. Ну, денсер же мінусує Кубу, Сенатор буває денсера. Знову розмін. 3 в 3 ситуація. По карті бачимо, що є тільки Сенатор в пленті А. Ну, і тут, звісно, Вадіус на хелпіну, але трошечки в нього не зовсім вигідна хелпа. Аксіон мінусує Сенатор. Подивіться, Вадіус починає пришивати зелені, але там нікого немає. Ну, спалився тим самим Вадіус. Ні, є снайпер на зелені. За ними і подивимося. Ні, все-таки Ідзо відходить. Не буде він перестрілюватися своїм опонентом. Ну, два гравця в бібліотеці відкидають каєшку. Цікаво, хто їх контролить. От тільки зараз піднімається бомба в люльці. І ще її навіть не поставили. Дроп ту плент. Аксіон мінусує Вадіуса. Ну, тут один краж залишився. Сам себе він зачимає зараз в малих пісках. От виліз. Краш мінус Ідзо. Ну, краш зараз збиває все-таки Аксіона. Подивіться, один в один ситуація. Церктріс, 50 хп, в нього немає патронів в емці. От перезаряджається зараз краш. Пробував законтролити Церктріса, але все-таки в нього не вийшло це зробити. Ставить йому хедшот. Дев'ятий раунд для команди Хмельницьку. От вам і починається Санта-Барбара. Перша серія. Приїхали. 12-9. От зараз йде слів-раунд від команди Ківеридж Біверс. Ну і після цього слів-раунду їм треба просто кожен раунд брати. Абсолютно без шансів для Хмельницького. Тут якомога менше просто давати їм робити мінусів і взагалі не давати ставити бомбу. І тільки в цьому випадку можна буде їм якось більш-менш брати цю гру. Ну, а якщо будуть трошечки віддаватися так і давати ставити бомбу, то тут просто, я не знаю, треба вилізти з шкіри для того, щоб все-таки тащити цю гру. Ну, але що ми зараз бачимо? Бачимо, що Ідзо вже помирає. Ну, і помирає в команді Ківеридж Біверс Вадіус. Залишилося 4 юспа. І йде атака на план Б. Будуть виходити на дефа, не знаю, частину я на нього включився. Да, от стиває на дефа, включився деф. Ну, це для чого розвернувся взагалі Церквіс? Його розвертається, вбиває денсер краша. І залишається всього-навсього два гравця захисту. Отже, один гравець захисту мінусує Созік Сенатора. Ну і Созік мінусує ще Кубу. 10-й раунд для команди Хмельницького. От зараз дуже важливий раунд для Ківеридж Біверс. Просто мега важливий, треба їм його брати. Тому що, ну, от багато чого він може порішати взагалі в цій грі. Бачимо, що робить атака. Атака займає коврі. Сузі грає на мідлі. От деф контролив дуже агресивно, коври вбиває він денсера, розіграли в розмін, Аксіон буває дефа, Куба мінус Аксіон, Ідзо мінус Куба. Отак от закінчилася ця пристрілка на коврах, розкидається зараз просто А, Созік вже вривається через сів, відкидає флешку на зелені. Ну, і ставиться бомба все-таки. Дуже близько вже є Вадіус. Ну, Вадіус, ну, мав би бити Церквіса, 52 хп, Церквіса залишилось, краще відкидає флешку на великі.
просто Флеш зараз великі піски, ну але Созік, ну просто необлаганний противник. Виходить, робить мінус 2, і от вам 12-11. Як швидко перероджується взагалі все в цьому матчі. В другій половині вже от 7-1 просто беруть команда Хмельницьк. Ну, дивимося, за тим, як буде все відбуватися далі. Знову слів команди Київ Рейдж Біверс, займається 4 гравцями. Друга тліна, Созік від мідла грає. Куба з Юспом, от на такий ніжданчик приймає коври, поки що тут нікого немає, але все-таки будуть на нього виходити, тому що на коврах є Аксіон мінус Сенатор, є ап, до речі, в люльку, вийшли вже на ребра. Ну, то вмирає Куба, вмирає Дев, контролює зараз абсолютно кожну нишку, де тільки можна було заховатися гравцям захисту, і тим самим забезпечить собі те, що не появиться якийсь сюрприз з Юспом в спині. Ну і подивіться, Вадіо ставить хедшот Созіку, мінусує він Созіка, але все-таки Аксіон буває Вадіоса, 12-12, ніція. Ну, зараз бай в Київ Рейдж Біверс, бай в Хмельницьку. Ну, в Хмельницьку тут ясно понятно, що буде бай, тому що 8 раундів підряд вони взяли в другій половині, тому тут бай буде, навіть якщо будуть допи і взагалі. Ну, до 16 раундів, як мінімум, в Хмельницьку будуть бабки. Це точно. Ну от команда Київ Рейдж Біверс, треба їм трошечки піднапрягтися для того, щоб брати ці раунди. Ну от атака заходить зараз в Б. Мінусують Дефа, мінусують, відповідає захист. Вадіус просто прекрасно, мінус 2 робить зажимом. Денсер мінус Вадіус, 3-2 ситуація. Зараз атака все-таки зайшла на план Б, ставиться бомба, 3 гравці атаки, 2 гравці захисту. Краш на банані. Ну, трошечки голосно топ, але все-таки він тут буде сюрпризом для атаки. Відкидається хаєшка за 3. Ну, ні, все-таки красно відіграв своєї позиції, вбиває його Цертріс. Ну і Куба залишається сам, 1-2, Цертріс, 29 хп, Аксіон 69. Ну і Аксіон все-таки вбиває Кубу. 13-й раунд для команди Хмельницьку. Ну, бачимо, що Київ Рейдж Біверс навіть з своїми двома замінами, ну, просто мега грає, круто. 12 раундів вони вже взяли, ну, я думаю, що все-таки до завершення, навіть якщо вони і не виграють, хоча тут пахне допами. Це я вже кажу зразу, якщо будуть допи, то... Це буде. Зразу піду і запишусь на битву екстрасенсів. Ну і все-таки думаю, що до закінчення, якби воно там не закінчилося, ця гра, от такі врежберюся, якщо не 16 раундів візьмуть, то от як мінімум 14 точно наберуть на інферно. Ну а далі побачимо, як воно буде собі відбуватися. Краш, подивіться, зафлешили Созіка, краш його мінусує просто в спину. Зертіс мінус Вадіус. Денсер коврами вибиває, буває Кубу. Ну, Денсера 57 хп, до речі, дуже довго не перестрілювався один по одному зажимом, але все-таки Цертіс був влучнішим, ставить він хедшот Крашу. Ну і 2 в 4 ситуація, 2 гравця захисту залишається. Атака знову в пленті Б, ставиться бомба. Ну і дивимося за тим, як буде відбуватися все і далі. Сенатор знову заходить, дивіться, зараз є, ну, похожа просто ситуація, як і в попередньому раунді, один гравець зайшов з банана, другий з клпи, Цертріс мінусує Дефа, ну от Сенатор тепер реалізовує на половиночку свою позицію на кафілі, робить чи мінус, але все-таки Цертріс його вбиває, і це 14 раунд для команди Хмельницьку. Що бачимо в Київ Рейдж Біверс? Бачимо Дігли і два Дефюза. Ну, подивимося, чи не цього разу, чи спрацює традиція Ліги Міст, чи візьметься раунд з Діглами. Ну, я все-таки ставлю 80-95, ставлю відсотків на те, що збудеться, тому що ви зараз бачите, що відбувається на нашій карті, просто вся атака йде на А, а на А сидять 4 гравця захисту, і от один тільки на Б, на інфу він там стоїть. Ну, зараз просто дуже агресивно приймається, все дуже близько. Куба, як грає на коврах, бачите, грає на мідлі Вадіус. Ну, от Вадіус, до речі, спалився і буде зараз на себе витягувати атаку. От Созіку дали інформацію, кажуть, Созік. Ну, до речі, цей гравець, який на зелені мількнув, трошечки був лишнім. Дали інфу Созіку, Созік вирвається зараз під флешку. Ну, мінус Неш, не мінус Неш, Вадіус буває Созіка, Цертріс мінус Сенатор, Вадіус мінус Цертріс, Аксіон мінус 2, робить мінус 3. Ні, все-таки мінус 2, Денсер мінусує Кубу, ну і от один Дев залишається, все-таки, напевно, не візьметься цей раунд з Діглами. Хоча є ще деф, є в нього 100 хп, є дефюз. Ну і він зараз досить круто накаляє снайпера команди Хмельницьк. Ідзо все-таки його вбиває, Ідзо 4 рази стрільнув і ні разу не попав. Ну і Денсер вибіг з калашом.
і все-таки допоміг своєму тімейтові. 15-12 рахунок є бай команди Kyiv Rage Bears. Бачимо, що вони морально абсолютно не впали. І надіюся, що на наступній карті також не падуть. І будуть взагалі от, показувати таку ж гру, як і в нас зараз відбувається. Навіть, можливо, трошечки крутіше візьмуть все-таки наступну карту. Ну, але не будемо загадувати, тому що це Counter-Strike. Взагалі не буває так, як хочеться. Буває так, як воно має бути. Бачимо, що атака зараз займає банан. Дансер мінус Ідзо. Щось не поділили зараз тімейти між собою. Ну і Вадіус просто робить мінус 3. Аксіон буває Вадіуса. Мінус Сенатор. Ну і Дев вбиває Аксіона. 13 ран для команди Kyiv Rage Bears. В Хмельницьку буде 100% бай, буде бай в команди Kyiv Rage Bears. Ну, їм зараз треба просто до Києву, треба взяти 2 раунди для того, щоб звести до допів. Ну, а на допах там вже все буде трошечки легше. Ну, дивіться, які багаті зараз гравці Хмельницьку. Ні, все-таки забрали цей девайс, або його десь сховали. Ні, забрали девайс. Хочу показати, що залишився у них калаш на респії. Їм його не треба. Ну, на краша виходять. Подивіться, краш зараз робить мінус Аксіон. І забуває краша. Вадіус мінус денсер. На хилпі вже є деф. Відкидається дві хаєшки на кафель. Ну, дивимося, що зараз відбувається далі. Ну, от атака зараз явно покоцана. Просто ой-ой-ой, як покоцана. Три гравці атаки залишилися живі. Всі получили на собі. Точніше, не получили. Ну, в принципі, да, получили. Випробували на собі смак гарячої пулі. І от дивіться, залишився один Сертріс. Мінусує його Дев. 14 ран для команди Kyiv Rage Bears. І зараз один з моїх двох прогнозів точно збудеться. Або будуть допи, або 14 раундів для Kyiv Rage Bears. Я все-таки думаю, що будуть допи. Давайте подивимося за атакою. В атаки дігли. Ахахах. В атаки дігли. Ну, дивимося. Я думаю, є Калаш Сосіка. Є Галіл. А, тут вони просто закупилися зараз на все, що мали. Купили дігли, купили калаші, кому не хватило на калаш. Ну, тут Денсер взагалі як бідний родственник з Галілом і Глоком. При тому, що його тімейти б'ють з діглами і калашами. Не дали йому дропу. Ну, Денсер мінусує зараз одного свого опонента. Сенатор буває Ідзо, Денсер вбиває Сенатора. Це вже, до речі, мінус 2 від Денсера. 2 в 3, ситуація рядовий. Денсер, 29 у нього хп, рядовий Созік. Созік просто вбиває все, що ворушилося. Ну, от вам і закінчиться ця гра перемогою Хмельницького. Все-таки збувся мій прогноз. 16-14. І наступна карта у нас буде Детрейн. Так, ну як і обіцяв. Так, дивимося, що я явно наплутав. Тому що гра, я так розумію, продовжується. Да, продовжується гра, і щось я наплутав явно. Ні, не наплутав. Краш зрізав кубу, все нормально, чекають просто change level. Я вже аж злякався. Як і обіцяв, заходжу зараз в групу World Electronic Sports. Буду дивитися, що тут відбувається на стіні, чи є якісь запитання. Ну, запитань поки що немає ніяких. Ну, давайте подивимося, можливо, в коментарях, тут там є щось цікаве, що можна було би обсудити. Поки що нічого такого. Ну, ладно. Раз немає нічого, тому зараз запитаємося, чи скільки розпочнеться гра в Атома. Бляха, написав так багато і написав англійською буквою. Роблю стоп-старт трансляції, зараз вона у вас підніметься. Ну і повернуся до вас буквально за 3 хвилини. І будемо разом з вами дивитися цю гру, ну а поки бігом, анульовую свої хелсбарчики і роблю стоп-старт. Нагадаю, в кого зараз трансляція не перезапуститься, нажимайте ще раз play, обновіть сторінку, ну і все буде окей. А поки, до зустрічі.